Гаубиця має такий двигун, що може самостійно переміщатися на полі бою без тягача до 20 кілометрів. Щоправда, на низькій швидкості. Головні цілі – арти, мінометні розрахунки, танки, БТРи, БМП та ППО «Русні». Гаубиця може стріляти кожні 10 секунд. Уявляєте, це 6 артилерійських прильотів у Русні і лише за одну хвилину. Усе завдяки автоматичному завантажувачу капсуля та напівавтоматичному завантажувачу снарядів. Працює це так. Один снаряд вже заряджений, другий у спеціальному лотку готується до пострілу, а третій у руках того, хто заряджає. Напівавтоматична система завантаження працює за будь-якого кута підйому ствола гармати. Також гаубиця легко розвертається у будь-якому напрямку. Гаубиця жарить дуже влучно, кажуть самі артилеристи, які вже оцінили вміння цієї зброї і гатили нею по Русні. Перший постріл – прицільний. Снаряд падає буквально за півсотні метрів від цілі. Другий влучає прямо в точку. Головні цілі FH-70 – мінометні розрахунки путінської армії, танки, БТР, БМП, командні пункти ворога та навіть їхнє ППО. Гармата! Бронетехніку та мінометні взводи гаубиця дістає за кілометрів 15-16, а от зенітно-ракетні комплекси, тобто ППО ворога, за 25 кілометрів. Великий плюс цієї натовської артилерії – для знищення цілі гаубиці треба менше часу та снарядів, ніж схожим радянським системам. Для обслуговування гаубиці FH-70 необхідно 8 військовослужбовців, але можна обійтись і 4. Це командир, навідник та 2 заряджальники. Для армійців ця зброя загалом безпечна, бо має одну важливу особливість – вбудований двигун, про який я вже розповідала. Завдяки йому гармата здатна розвивати швидкість до 16 км на годину на відстань до 20 км. І це дає змогу військовим відпрацювати, пам'ятаємо, як швидко жариться арта, і швидко залишити позицію, щоб не було контрбатарейного вогню ворога. Поки Русня зрозуміє, що до чого, приготує свої установки до стрільби, наші вже поїдуть далі. А ще цю гармату можна легко сховати у лісі. А більше про FH-70 дивіться у проєкті «Бомба-ракета» на 5 каналі.